Судове розвідка кримінального провадження по обвиненню Єжова Станіслава Станіславовича, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 28 частини 2, 111 частини 1 Кримінального кодексу України, оголошено продовження. Явка сторінки. Прокурор Крині, обвинувачення Єжова доставлено, захисник обвинувачення обвинувачення присутні. І стадія дослідження письмового доказу доступна. Знову хотів би повернутися до питання, яке піднімало минулого засідання залучення диску у протоколі обшуку за місцем проживання Єжова, оскільки це має суттєве значення для подальшого дослідження доказів. З мобільним телефоном, будь ласка. Цього носу буду заперечувати щодо долучення даного диску, а в цьому випадку, на жаль, в протоколі обшуку зазначено дослідно наступне, що програмними засобами з телефона iPhone з хмарного сервісу було зроблено відповідну копію і зазначено в протоколі, що оскільки на місці проведення обшуку неможливо зробити відповідну копію занесення на оптичний диск, то це в подальшому буде зроблено в приміщенні ГСУ СБУ. Жодного слова в подальшому протоколі обшуку про диск або про те, що було виготовлено такий диск і він є додатком до протоколу обшуку, немає. Таким чином, я вважаю, що в подальшому, можливо, виготовлявся якийсь диск, він в подальшому був також, можливо, переданий на експертизу чи оглядався, однак він не є додатком до протоколу обшуку, не зазначений в протоколі обшуку, і ідентифікаційні дані цього диску в протоколі обшуку не зазначені. Тому я заперечую щодо долучення цього оптичного носія інформації як додатку до протоколу обшуку. Дякую. Єдина питання. Дякую, шановний суд. Надалі хотів би продовжити вручення на питання письмових доказів. Наступний документ, який хотів би, щоб я прийняв до уваги суд, це протокол за результатом проведення негласного слідчо-розшукового заходу, розсекречений відповідно тих документів, які мною було надано суду Верховного на попередньому засіданні. Це поштової електронної скриньки sj@sobachka.com, на яку йому присилають інформацію співробітники протоколу апарату прем'єр-міністра для користування в судових цілях. Адресу поштової електронної скриньки strelin3000@sobachka.com, за допомогою якої жов дійснює листування з абонентом поштової електронної скриньки olena.prekrasna@sobachka.ru, зареєстрована на російському домі 13.09.2017 о 21:53 від адресанта «Мама, папа» на електронній адресі strelin3000@sobachka.com на адресанту Олена Прекрасна на електронну адресу olena.prekrasna@sobachka.ru відправлено електронний лист з назвою S0913 об'ємом 956 байт. Загально це протокол. Протокол знятия інформації. Там всі протоколи за однією ухвалою були. Так, вони там була одна ухвала. Всі ухвали ці протоколи. Так, єдине, що я хочу по протоколу звернути увагу, шановного суду. Ну, насправді ситуація дуже серйозна. Вам надається протокол з результатами негласної слідчо-розшукової дії, відповідно до якої було здійснено зняття інформації з електронних систем, а саме було здійснено доступ до електронної поштової скриньки, яка за задумом сторони обвинувачення використовувалася моїм підзахисним. І знята інформація з вхідних і вихідних повідомлень. Я звертаю вашу увагу, шановний суд, що одразу ж на першому аркуші протоколу за результатами НСРД в останньому абзаці зазначено, що у ході НСРД із зняття інформації з електронних інформаційних систем зафіксовано передачу матеріалів іноземній стороні. В дужках електронна адреса, дві крапки і все. Ось це основна головна фраза, яка по суті і складає зміст обвинувачення, шановний суд. Не встановлено за результатами проведення цього НСРД передачу інформації іноземній стороні. Зафіксовано вхідні та вихідні повідомлення, нехай навіть з відповідними прикріпленими файлами та текстовими файлами, але не іноземній стороні.
на іншу поштову скриньку. І про це, шановний суд, кажуть вже на другій сторінці протоколу, перший абзац, чітко зазначається, що для збору відповідної інформації використовується відповідна скринька, на яку приходять матеріали з апарату прем'єр-міністра України, і Станіслав Єжов здійснює листування з абонентом поштової електронної скриньки Олена Прекрасна Яндекс.ру. Я б хотів би, шановний суд, щоб ви звернули цю увагу, що саме встановлено листування з абонентом поштової скриньки, яка зареєстрована на домені Яндекс.ру. Це не є іноземна сторона, оскільки у відповідності до положень статті 111 Кримінального кодексу України передача відповідної інформації представникам іноземної спеціальної служби або іноземної організації і є складовою саме кримінального правопорушення. В даному протоколі не встановлено передачу іноземній стороні. І ще, шановний суд, скажімо так, на додаток, я хотів би звернути вашу увагу, на це буду звертати увагу в подальшому, що на сторінці 2 зазначено, що в ході насердець зізнання інформації, це третій абзац, з електронних інформаційних систем, які перебувають у користуванні Єжова, зокрема поштової скриньки Стрегіс, отримано матеріали листування. Матеріали листування, в дужках 5 листів вихідної кореспонденції, 28 листів вихідної кореспонденції у протоколі, оглянути через програмний засіб і в дужках The Bad Portable. Жодних ідентифікаційних ознак цього програмного забезпечення в протоколі проведення НСРД не зазначено, що певним чином викликає сумніви взагалі щодо якості скріншотів, неофіційних перекладів текстів та й наявності самих текстів в даному протоколі. І саме останнє, головне, шановний суд, про те, на що я буду звертати увагу, і ви на це зверніть, будь ласка, увагу, що листування проводилося моїм підзахисним з іншою особою, невідомою, на англійській мові. І останнє повідомлення надійшло від цієї невідомої особи 12 грудня російською мовою, де зазначено, ну, навіть, що не вказано, то це не посада і не військове звання тієї невідомої особи, яка зазначає, генеральний директор, там согласен, удовлетворен. Я, говорит, ухожу в отпуск, поскольку телефон рабочий должен оставить, я вам дам телефон другого человека. И номер телефона зазначає російський. З 12 декабря проходить тиждень, Єжова затримано. Тиша в ефірі і затримують Єжова. Це про те, про що я буду казати в подальшому щодо провокації прем'єр-міністра України. А щодо долучення даного протоколу і диску, безумовно, я не заперечую, оскільки він здійснений у відповідності до ухвали суду. Протокол за результатами проведення негласного слідчо-розшукового заходу. По тексті протоколу допущено скорочення для його простішого викладення СС громадянин України Єжов, ЮА громадянка України Мірошникова, Д літера малолітня донька Єжова. Відбулась 12.12.2017, 22 годині, 26 хвилин, в кімнаті знаходиться Єжов і його дружина. Розмова проходить у гучному побутовому шумі. Відбувається побутова розмова. В цьому протоколі один з тих моментів, які хотіли б зазначити, аспект, який має доказове значення, під час розмови Єжова з його дружиною прозвучало слідуюче. СС, так чому же його тут навчать? Как-то странно, ЮА. А у мене, 27-го, Стасик, ти хочеш його вишвернути просто із житті наших? СС, я не хочу його вишвернути із житті наших. Я не хочу робити із нього українця. У нас одним із зазначених у обвинувальному акті мотивів вчинення Єжовим злочину є його проросійські погляди, про які зазначається в самому обвинувальному акті. Вас слідувало би арештувати. За що? А ви не любите пролетаріат? Да, я не люблю пролетаріат. То-то я гляжу, харі гнусні.
Родину не любишь, да? Ну, прошу получить предназначенный протокол. Я сказал, что можно? Шановний суду, взагалі-то після цього можна вже постановляти обвинувальний вирок. Я дав насправді, що даний протокол не буде надано до матеріалів провадження, оскільки він містить суто особисте спілкування між двома батьками відносно подальшої долі їх дитини. Жодного відношення щодо мотивів або інших причин вчинення інкримінованого моєму підзахисного правопорушення в даному протоколі не встановлено. І насправді прокурор мав би не дозволити витік цієї особистої інформації за межі досудового розслідування. Однак, шановний суд, Станіслав Єжов сказав, якщо це записано, лише одне. Я не хочу робити з нашої доньки українця. Все. Не треба нічого навіть далі придумувати. Що він там вважає, як він думає. Давайте читати те, що написано. Написано ось так. Давайте це будемо читати. Я думаю, що це дуже важливе значення має для того, щоб в подальшому доводити суть провокації насправді і мотивації даного кримінального провадження по відношенню до мого підзахисту. Я заперечую щодо долучення даного протоколу до матеріалів кримінального провадження. Вважаю, що він не має доказового значення в розумінні статті 84 Кримінального процесуального кодексу України, а саме не містить жодної інформації, яка б відносилась до мотивів, обставин, фактичних вчинення кримінованого правопорушення, а також не пояснює жодним чином спосіб збирання та передання інформації, не надає можливості встановити особи, які така інформація передавалася, і більше того, не надає можливості встановити, чи містила інформація, яка передавалася, гриф обмеження доступу. Ось на цьому я б хотів сконцентрувати увагу обвинувачення. Я заперечую, вважаю, що це є брудною фальсифікацією думки суду щодо тих розмов, які проводяться на кухні або десь у спальні, або у ліжку між приватними особами. Дякую. Шановний суд, я підтримую думку захисника. На мою думку, цей доказ є неналежним. Він не має ніякого відношення до суті звинувачення. А те, що я етнічний росіянин, те, що моя дружина є етнічною росіянкою, те, що ми хочемо, щоб наша дитина була росіянкою, і наші правники були росіянами, це наше конституційне право, і це нормально зберегти свою етнічну належність, виховати дитину в своїй культурі. Віжу, а скажіть, будь ласка, а ваша дружина громадянка якої України? Росії. Так, суд порадив 6 місці ухвали приєднати до матеріалів судової справи, зазначених протоколу за результатами проведення невласного слідчого розшукового заходу від 18 грудня 2017 року. Оцінку надасть між і з іншими доказами.